Що ж, нами головний тренер команди «Аврора» Євген Задорожній. Євгене, з непростою перемогою, коротко про поєдинок. Впевнений, що не було недооцінки. І чи тримала команда в голові суботній матч проти київського «Хіта»? Знаєте, в чому складність була? В тому, що десь ми вже вирішили свої завдання по турнірній таблиці, тому було тяжко знайти емоціональність в грі, тяжко було знайти той темп, який нам приносить результат. Але хлопці знайшли в собі сили, їм подякую за це, зробили перемогу, тому так. Скажіть, будь ласка, чи був той самий поштовх у виді пропущеного другого голу? Адже після цього команда швидше забігала, швидше почала приймати рішення і довела результат до переможного. Так, було видно, що хлопці розчаровані тим, що пропустили. Десь це їх завело, тому і вилилося в результат. Розумію. Ну і вишенька на торті. В суботу чергове дербі, дві нічиї до цього. Що нас очікує? Та також скажу, що тяжко буде по емоціям, дуже часто у нас зараз період такий, дуже часто ігри, тому не скажу, що буде суперемоційна гра, але будемо шукати ті емоції, будемо шукати натхнення, щоб була гарна гра.